Пап, Привет, Миша, как дела? привіт. Міша Кацурін, ресторатор з Києва, який зараз працює над сайтом Папа Повір, який допомагає розповідати нашим родичам в Росії правду про війну в Україні. Може, на третій чи четвертий день війни я зрозумів, що батько мені не дзвонить, і це досить странно. Тобто, я розумію, що йому 58 років, він живе у лісі, десь на висілках біля Нижнього Новгороду, і що він може просто не знати. Він не активний користувач інтернету, та він може і він дивиться телебачення, читає газети, слухає російське радіо. Тобто я розумів, що він може знати щось не те чи не знати зовсім нічого. Тобто я подзвонив йому, щоб розповісти, що зараз відбувається у Києві. І він мені не повірив. Він почав сперечатися зі мною і казати, що я жертва української пропаганди, і у реальності сьогодні російські солдати, вони допомагають українцям, вони, вся ця пісня, що вони спасають нас від нацизму. Я зробив пост в Інстаграмі, який став вірусним після неї, після того, як я побачив таку кількість відгуків безмежно. Я зрозумів, що це гігантська проблема, і з нею потрібно працювати. Скажи, действительно веришь в то, что у нас нацисты пришли к власти, и они как-то притесняют русскоязычное население, или нет? На Украине уже сколько поколений взрастили. Россия — это не Украина, москаляку-могиляку, молодежь воспитывают в ненависти к русским. Просто смотри, пап. И законы принимают, я знаю, что говорят, в школах на русском не преподавать, там русских не являются коренным населением Украины, хотя 40% населения в городах Бердянске, Запорожье — это русские. Бабушка тоже заслуженная учительница Украины. Тоже там сколько восело русских людей. Пап, вот смотри. Их притесняют права. Смотри, разве это не так? Про притеснение нет, это не так. Вот это важный момент, о котором я хотел это поговорить. Еще было, когда я был на Украине, жил. Вот смотри, пап, чего я тебе рассказываю, потому что я здесь живу. Пропаганда завжди діє на тих, хто не може бути відповідальним за своє життя, хто відчуває, що його життя керується кимось ззовні. Саме тому ці теорії змови дуже добре діють. Якщо я відчуваю, що моє життя не залежить від мене, що навіть життя моєї родини не залежить від мене, а тим більше життя мого селища, мого міста, моєї країни, що я нічого не можу змінити, тоді я просто відсуваю, як би це сказати, відводжу на аутсорс сучасної мови, якщо говорити оцю відповідальність і взагалі уявлення про те, хто приймає рішення. Якщо ми говоримо про Росію, то дослідження показують, що це передусім люди 50+. Тобто це люди, які мають певну ностальгію за Радянським Союзом, які не пройшли цю еволюцію критичного мислення, і тому вони довіряють телевізору. Соловьев, Киселев, 60 минут. Да, смотрю иногда. Доверяете? Любой информации нужно доверять, но проверять. Но 70%, да. Как относитесь к военной операции в Украине? Положительно. Считаю, что даже темпы, которые идут, немножко медленные. Надо бы активно. Здесь понятно, что есть обстоятельства. Но самое главное, останавливаться надо еще дальше. Я считаю, что нужно брать и Польшу, и всю Прибалтику забирать. Я доверяю официальным СМИ. Поэтому то, что прочитала, что в новостях услышала, этому я и доверяю. Где-то там копаться, рыться, не вижу просто в этом смысла. А чем может закончиться? Вольнем хохлов. Больше никак нельзя. Вариантов больше нет. И вот эта падаль нацистская, вы теперь спрашиваете, что мы с ним будем делать? Вольнем. И спрашивать не будем. И все, что там с этим связано. Не добили во Вторую мировую войну, добьем сейчас. Друга категорія людей, на яку діє більш витончена пропаганда, вже не та пропаганда, яка йде через телебачення, а та, скоріше, яка йде через інтернет, через телеграм-канали і так далі. Це категорія людей, які у яких все-таки є певна ступінь суб'єктності, які хочуть мислити критично, і, відповідно, вони вважають, що всі їм брешуть.
Тобто, якщо перші вважають, що телевізор говорить тільки правду, то друга категорія людей вважає, що телевізор тільки бреше. І будь-який телевізор бреше, і будь-яка влада бреше, і будь-які журналісти брешуть. Тому треба шукати якісь приховані джерела інформації. Тобто це вже люди з критичним мисленням, але пропаганда вміє використовувати це критичне мислення проти самого критичного мислення. Саме тому Russia Today має гасло «Став більше запитань», або Спутник мав гасло говорити про те, про що мовчать. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Владимир, я звоню из Украины, я журналист. Вы хотели бы пообщаться со своим внуком? Ой, ну а как же? Со мной все нормально, не беспокойся. Старый человек. Нормально, там они вон что творят, нормально, какой нормально. Не ходи. Что творят, спроси, что творят? Что там происходит? Там... Ай? Что происходит? Где что происходит? Ну ты говоришь, они там творят. Кто творит? Да что-то болтает же по телевизору, там не понять ничего, господи. Да ты не верь. Они все обманывают. Полонені, розумієте, яка штука? Вони не дивилися вже близько місяця російське ТВ. І от не подивившись російське ТВ близько місяця, і більше того, побачивши це все своїми очима, вони стають майже нормальними людьми. І вони самі доводять своїм батькам, кажуть: папа, що ж ти такий зомбірований? Мама, що ж вас так зазомбірували? Вы относитесь к украинской армии? Нацисты. Да, конечно. Как вы относитесь к украинской армии? К украинской армии плохо, это фашисты. І там думають, що там над ними автоматчики, але потім батьки все ж таки дивляться цей ролик наш, вони ж бачать також своїх дітей, вони бачать атмосферу невимушену, яка в нас, і все одно до них доходить, що це не може бути фейк. І все одно, щось там до їхньої цієї голови, воно все одно якось потрохи пробиває цю пропаганду. Як на мене, головна мета пропаганди – це знищити опонента, знищити ворога. Так? Пропаганда – це частина війни, це інформаційна війна. І по російській пропаганді щодо України ми бачимо дві мети головні. Це довести, що українців не існує, і довести, що якщо вони існують, вони не мають морального права на існування. Тобто ми не маємо морального права на існування, тому що ми нацисти, фашисти і так далі. Це не государство вовсе, это бизнес-проект. Напомню, Украина – слово польское. Русское слово, то есть означает окраин. Русское слово – это Малороссия. Все, нет там никакого государства. А это что вообще за страны такие? Украина – это не страна. Это кусок Ленин тогда отдал в свое время. Все зависит, что Америка будет делать. Она пока боится выступить, очень боится. Потому что у нас есть очень сильные несколько ракет, которые снесут вообще Америку. В Росії існує культ війни, зрозуміло. Він ґрунтується в першу чергу на цій великій перемозі над Третім Рейхом і над його союзниками під час Другої світової війни. І нацисти – це було таке абсолютне зло. Радянські часи і в сучасній російському публічному дискурсі це таке публічне зло, яке вдалося побороти, і це такий привід для гордості. І зрозуміло, щоб намагатись мобілізувати ці маси російського населення проти України, треба було їм якогось такого ворога показати, який буде їм зрозумілий. От нацист – це оцей зрозумілий ворог. І для цього не потрібно мати реальних нацистів в Україні. Тому що для них нацист – це кожен, хто є прихильником, називаємо це, українського проекту. Тобто прихильником того, що українська політична нація має існувати, і вона має існувати лише в межах української держави. Украина – это не цивилизованное государство. Нынешний режим нацистский. Он выдал такую повестку дня. На Украине решили выпустить мемуары одного из идеологов нацизма Йозефа Геббельса. Новый скандал на Украине. Депутат Рады распевает песни, славящие Гитлера. В школах Украины появился новый учебник «Бандеровская азбука», в которой главный герой – юный воин УПА. З іншого боку, вони цим намагалися зіграти на яких страхах західного світу, для яких націоналізм, нацизм і так далі. Це є таке теж негативне явище, проти якого вони теж готові боротися. Там
засуджувати і так далі, і так далі. Тому ця тема Азову постійно витягувалася, всі західні медіа про неї писали, не помічаючи, можливо, реальних і більш масштабних праворадикальних рухів в своїх країнах. З іншого боку, ми ж розуміємо, що Росія, засуджуючи нацизм, реально підтримує різні праворадикальні рухи в Європі. Тобто ніякого там реального антинацизму в цій державі не існує. Ну там Ле Пен – стандартний приклад, чи, наприклад, альтернатива Німеччині, яких вони підтримували, яка підтримує російські різні проекти на території Німеччини, голосує на їхню користь. Сучасні методи інформаційних впливів, вони по-різному працюють на різну категорію. Умовно кажучи, ми з вами в хлопчика в трусиках розіп'ятого не повіримо, але будуть люди, для яких, на яких саме такий метод працює. А для нас з вами, наприклад, будуть намагатися використовувати розмухування мовних конфліктів або конфліктів між переселенцями і приймаючими громадами. В залежності від того, яку він ставить мету. Розіп'ятий хлопчик – це про дискредитацію країни чи військових. А розмухування мовних конфліктів – це про зниження соціальної згуртованості, це про емоційні дуже реакції людей і дезорієнтацію або виснаження з цими питаннями і так далі. Тобто тут просто різна мета. Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибыли. Один прибивав, 2 держали. І от це все на маминих глазах. Елементи, без сумніву, міфології мають бути. Тобто якісь базові страхи людей мають зачіпатися. От, наприклад, російський зараз наратив про ці біолабораторії в Україні, які ще Медведчук дуже активно розкручував. Тобто люди бояться біологічної зброї, тому що це невидима зброя, незрозуміло, як вона діє. Под Харьковом и Полтавой разрабатывались компоненты биологического оружия. Согласно документам, американская сторона планировала вести на Украине в 2022 году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы. Пташки, які летіли знищити Москву, я постійно питаю, чому вони досі не долетіли. Ну, от, якщо вони в нас були і ви вже вторглися, чому вони? Ну, прості запитання, так? Тобто там на більш складне на щось переходити не вдається, тому що не можемо розібратися в самому простому. Ну, вони не можуть розібратися і відповісти на самі прості запитання. Досить часто батьки дякують, що їх син потрапив до ВСУ, а не до якихось карателів. І тут також потрібно питати, а що ви маєте на увазі під словом карателі, там найомники. Тобто потрібно їм постійно розповідати, знову ж таки, ну дуже примітивні речі. Постійно, що таке полк Азов, я їх питаю. Ну, підрозділ Азов, що це таке? Звичайно, пропаганда може бути різною. Вона може бути прямолінійною, такою, якою ми бачимо її на російських державних телеканалах. Вона може бути набагато більш м'якою і непомітною. І це так, як російська пропаганда діяла в країнах, де вона розуміла, що вона не може просувати ідею того, що Росія – це велика країна, і у Росії є якась унікальна модель. Вона не говорить про Росію, фактично, вона говорить про західний світ. Вона намагається знайти ті проблеми західного світу, які справді болять, і розвивати їх, і показувати, що оце проблеми, які от зруйнують західний світ і так далі. В ЕС бьют тревогу. Протесты уже не только во Франции, Бельгии, Германии, Нидерланды, Сербия, Болгария. Каждая страна интерпретирует движение под свои реалии, но факт остается фактом. Медленно, но верно, желтые жилеты захватывают Європу. Те саме в Україні було. Тобто в Україні вся ця мережа проросійських, латентно-російських медіа, так, таких як холдинг Медведчука, як блоги там Шаріїв, як та сама страна, як, я не знаю, наш і так далі, і так далі. Вони ж не говорили, що Росія хороша. І вони казали, що Україна погана, і що Захід поганий. Проукраїнська позиція, вона може бути і просхідною, пропівденною, пропівнічною,
А хто сказав, що єдина проукраїнська позиція – це про НАТО? Давай рівняли проукраїнське з прозахідним. Так. І я вважаю, що якраз Російська Федерація, яка напала на Україну, яка робить все для того, щоб Україна, власне кажучи, йшла на Захід, якраз показує, де краще буде українці. Ви забились в шаблон. Почекайте. Мета головна – це посіяти деморалізацію, відчуття, що знищити суб'єктність, знищити відчуття, що Україна є країною, за яку варто боротися. Коли послухати інтерв'ю з людьми з деокупованих територій, росіяни тепер гірші за німців. Тобто люди, деякі з яких самі пам'ятають часи Другої світової війни, говорять, що це гірше за німців, або такі самі, як німці, і так далі. Це показує, що в Україні насправді ця травма, вона трошки на іншому рівні збереглася, на рівні злочинів проти цивільного населення. В Росії травма Другої світової – це оці перемоги, які насправді хочеться постійно повторювати, щоб довести свою значимість. Мій батько, він досить добра людина, він дуже релігійна людина, він працює у церкві, з ним легше. Тобто він не самий складний випадок, бо він каже а де ти був, коли жгли людей в Одесі? І я розумію, що було в Одесі, я знаю цю ситуацію, але всі подробиці я не знав на той період. І це хрестоматійне питання щодо де ви були 8 років. Тобто на ці запитання дуже складно відповідати, якщо ти не підготувався. І та розмова була більше про мій власний опит, і тоді я зрозумів, що більше всього працюють власні історії з мого життя, скріншоти з моєї переписки з моєю матусею, экс-жінкою мого тата. Как там бабушка? Хреново. Они сидят дома, потому что Бердянск оккупировали. Они в основном находятся в ванной, потому что, когда стреляют на улицах, это более безопасное место. У них там бомбоубежища нету. Бабушке надо каждое утро ходить на капельницы. Я их прошу этого не делать, но бабушка настаивает, и мама ее водит на капельницы через кучу БТРов, танков и русских, и чеченских солдат. То есть стрёмно, жутко. Мені мама написала, що я їх намагався вивезти з Бердянська окупованого, може, біля місяця. І мені це не вдавалося. І там росіяни, вони декларували зелені коридори, як завжди. Ці зелені коридори не були реальністю, і вони розстрілювали місцевих, і там були якісь знайомі, і мама мені прислала скріншоти, а я прислав їх батькові. І на це він відповідав, що, о, Господи, війна – це так страшно. І він в саме той момент він перестав називати війну спецоперацією. Те, що я бачив, те, що я сам пережив, коли я про це розповідаю, це складніше поставити під сумнів. Можна теж, і я такі випадки знаю, коли не вірять, тому що інша картинка світу. Але мені здається, що це більше включає емпатію, ніж те, що буде для людей абстрактніше. Росіяни бояться в це вірити, і тому вони будуть схильні вірити тій інформації, яка просто підтверджує те, що вони і до цього вірили. І в цьому проблема, так, тому що люди тоді більше вірять телевізору, ніж власне, людям, які є очевидцями. Тому що це неприємна правда, це правда, яка змушує тебе якось діяти, якось змінюватися. Це правда, яка може закреслювати всю твою біографію, вона може закреслювати все твоє минуле, всю твою віру в велику Росію. І тому люди, звичайно, закриваються від цього, я думаю. Тобто Росія може існувати тільки, якщо вона існує як імперія. Все. Для цього, а імперія – це щось велике, і це щось дуже важливе. Для цього це все існує. Зрозуміло, що це має якісь там економічне підґрунтя, і ці олігархічні клани, і Путін, який наживається за їх рахунок, вони мають якісь більш банальні причини для цього, тому що, експлуатуючи цю величезну країну, можна досить легко заробляти свій капітал і так далі, і так далі. Але для простого населення вистачить оцих розповідей про величність. Америка десятилетиями вкладывает деньги, чтобы рассорить и уничтожить славянские народы православные, рассорить их. Они уничтожают Сербию, Сирию, Палестину, Иверию, Грузию, там везде вмешиваются, напичкивают оружием, чтобы братья-славяне друг друга убивали. Им только это и надо.
Пап, хорошо, скажи мне, пожалуйста, а чем в таком случае Россия лучше Америки? Америка бомбить Сирію, а Росія, наприклад, бомбить зараз Україну. Були деякі речі, в яких він був зі мною згоден і не згоден зі владою, і я побоявся і зрізав їх, щоб йому не прилетіло. Але йому прилетіло. Це все прийшло до того, що я загубив можливість з ним зв'язуватися. Тобто він мене заблокував. Я додзвонився сестрі мого батька Ірі, і вона мені сказала, що з ним все в порядку, він здоровий, але розмовляти зі мною він більше не буде. Наскільки і вона сказала, що йому подзвонили. Тобто, а я знаю таку річ, що багатьом публічним особам у Росії дзвонили зверху та казали, що якщо ви відкриєте рота, то 15 років вам в'язниці, 15 років вашим рідним. Матусям, бабусям, і така ж, і мій батько, він теж став публічним, по суті, тому що його, цю історію мою опублікували всі світові ЗМІ, найкрупніші, і я розумію, що він для росіян, він рупор української, в якоїсь мірі він рупор української пропаганди, і йому більш не можна зі мною спілкуватися. Він один раз мені відповів так дуже стримано на імейл, що в мене все добре і все. Росія – це така, ну можна її назвати такий постмодерний фашизм. У росіян з'явився цей слоган «В чому сила, брат, сила в правді». Зважте, що не в істині, а в правді. Тобто в своєму власному переконанні і власної правоти. Ось в чому сила, так? Тобто це почалася боротьба проти фактів, проти доведень, проти розуму. У сучасної Росії немає ніякої істини. Вона не знає насправді, що вона пропонує світу. Це її велика драма, це її велика трагедія. І вона, її пропаганда спрямована на те, щоб розвінчати, так би мовити, в її уявлені всі інші істини. Істина західного світу, істина демократії, істина українства, української нації і так далі, і так далі. Тобто це така гра на заперечення, постійна гра на заперечення. Зрозуміло, що багато росіян живуть з надією на те, щоб в цей західний спосіб життя потрапити, але от пропаганда їм нав'язує, що це все погано, що там не спить Лондон, не спить Вашингтон, і тільки думає, як це загарбати Росію. В цьому є деякі такі схожі риси між Російською імперією і Російською Федерацією сучасною. Ну і в деяких словах, можливо, які вони вживають. Наприклад, є цікавий кейс в Тростянці, знайшли в приміщенні міськради щоденник, ну невеличкий, буквально на кілька сторінок, який вів один з російських військових. Це щоденник російського солдата. От він пише: «Пройшло 11 днів з дня уїзду з якогось там города. Мы закрепились в городе. Выглядит тут все ужасно. Мы, как фашисты, разграбили все магазины, повыбивали стекла. Люди нас боятся. Второй день слушаем хохлядское радио». Наприклад, він використовує слово «хохлядський». Це такий термін, який тягнеться з імперських часів через Радянський Союз до сьогодні. Тобто радянська оця пропаганда, вона досить... російська пропаганда, вона досить закостеніла і досить консервативна. Не пам'ятаю, чи десь особливо це проговорювали, що росіяни використовували над Черніговом оці агітаційні снаряди, тобто це снаряди, в яких були пачки листів, а коли вони взривалися, ці листівки розкидалися. Це така практика реально з часів Другої світової війни, і вони от намагалися її використати навіть зараз. Проблема цієї їхньої спецоперації виявляється, що вони самі спираються на дезінформацію. Вони виховали цю категорію людей, які живуть в віртуальному світі, і вони думали, що ці всі проросійські блогери на Ютубі, всі ці Медведчуки, які мають мільйонні перегляди на Ютубі і так далі, що це реальна сила. Виявляється, що це абсолютно нереальна сила, що це абсолютно дезінформація. І те, що Путін, ну, як всі кажуть, отримує всі ці репорти від ФСБ, які насправді говорять про те, що він хоче почути, а не те, що насправді відбувається. Вони стають жертвами своєї власної пропаганди. Тому так, вони в це вірять, і це їхня велика проблема. Тому що вони вірять в те, що не існує, вони вірять в власну вигадку. Воздушный парад возглавляет группа из 4 самолетов
в составе летчиков подготовительной группы «Капелька». Якщо ви кажете про самих росіян, так, вони вірять, вони виходять, у них зараз марші ось цього істошного патріотизму з буквами «З», да? І на плакатах. І вони ж пишуть як? За мір. Тобто вони повністю впевнені, переконані, що вони виходять за мір. І також потрібно про це з ними спілкуватися і завжди під час цього спілкування, якщо вдається вивести їх на елементарний якийсь логічний ланцюжок, то вони розуміють, що вони насправді виходять за війну. А так, то вони всі переконані, що вони виходять за мір. Сама російська пропаганда, вона ж не тільки працює на створення картинки світу, але вона також працює на те, щоб дезорієнтувати людей в інформації абсолютно. Один з їх методів – накидування купи різних версій, щоб люди просто припинили намагатися зрозуміти, яка з них правильна, яка з них правдива, і просто втомилися. І тому в них можуть виникати оці там один народ, і вони ж фашисти, і бандеровці з різних частин пропаганди, в різні моменти вони використовували і те. Ця шизофренія є на пропагандистських каналах. Дивіться, я вже зараз трохи тролю їх навіть цим, тому що по телефону вони завжди називаються війною. А я кажу, слухайте, ви не боїтеся, що вам там 15 років дадуть? Заборонено ж називати війну. А вони такі, точно. Я кажу, ви ж дивіться. Кажу, спецоперація, так, спецоперація. А от скажіть, будь ласка, от для себе, як ви розумієте мету цієї спецоперації? Я політикою не інтересуюсь. Приблизно такий відповідь. Розуміємо, чому вони вчиняють злочини, і завжди йдеться в більшості про цих людей з окраїн імперії, тому що там дуже криміналізоване середовище, як і в всіх бідних регіонах, там багато криміналітету дрібного, тобто це не якісь там вори в законі, це просто ті, хто раніше крав, займався гоп-стопом і так далі. З іншого боку, ця культура АУЄ дуже в цих регіонах поширена, про це можна багато знайти публікацій в російських медіа. У нас цього розуміння трошки немає, і ми хочемо показати, наприклад, цих злочинців російських, які чинили злочини тут, як якісь ідеологічних, вони хочуть вбити українців. Але насправді вони хочуть вбити людей, які виглядають краще за них, або поводяться більш гідно за них і так далі, і так далі. Тобто не треба думати, що всі люди настільки запрограмовані пропагандою, що мислять тільки ідеологеми. В них якісь такі досить банальні є мотиви, які ми теж маємо зрозуміти, щоб якось їм протистояти. Всю інформацію, яку ми змогли витягнути з психологів, з переговірників, ми зібрали на сайті, щоб в людей була шпаргалка. З тієї сторони російське телебачення веде постійну працю. І ми з цієї сторони маємо вести постійну працю. Тобто це таке перетягування канату. По суті, ми зараз, родичі людей у Росії, являємось альтернативним медіа. Переконувати точно зараз не вийде, скоріш за все, але якщо все ж таки виникають такі питання, а стосунки досі важливі і були непоганими, принаймні дочекайтеся, коли вас запитають. А чи правда що? А що у вас кажуть про це? А як вам показують отаке? Люди чують оцю незвичну, а в нашому випадку протилежну дуже часто інформацію, чи протилежну картинку тоді, коли вони питають. І тоді в них трохи більше може бути відкритості до того, щоб почути щось ще, крім того, що вони бачать по телебаченню, чи там чують від знайомих. Чим більше людей, які не будуть підтримувати режим, тим краще для нас. Я розумію, що сьогодні це якогось серйозного впливу вже, коли йде розмова про ядерну війну, коли відбувається те, що відбувається, це не зможе змінити ход війни. Але це важливо, тому що люди повинні знати правду. І вони все ж таки жертви, люди, яким промили мізки дуже сильно. І якщо ви знаходитесь в нормальному контакті, сприймайте це як допомогу, як діалог з дитиною, як і
будьте мудрими і будьте стриманими. Тому що, а вже ж перше, що ви будете хотіти, то кинути слухавку. Але ми маємо бути вище цього, ми маємо бути мудріше за це, сьогодні ми маємо бути сильними на всіх фронтах. І на емоційному, і на фізичному, і на будь-якому. Тобто готуйтеся, використовуйте персональні історії та будьте стриманими та мудрими. Хай буде такі 3 поради.